Хлопці та дівчата всієї планети, землю від рашистів збережіть. Під таким девізом цими днями у Смілі на стадіоні «Юність» проведено відкритий обласний турнір з футболу 5×5. Він був присвячений Європейському тижню футболу спеціальної Олімпіади Європи Євразії. Ініціаторами та організаторами змагань були виконавчий директор спеціальної Олімпіади України Андрій Підварко та відділ молоді та спорту управління освіти молоді та спорту Смілянської міської ради. До участі з'явилося 5 команд юних футболістів: сміляни, кам'янчани, черкащани, переселенців з Харкова та Балаклеївської ОТГ. Змагання проходили в гострій спортивній боротьбі, але в дусі взаємної поваги, товариськості, дружби та доброти. На церемонії нагородження було сказано чимало слів підтримки, привітань всім учасникам змагань. Переможцями стали футболісти Балаклеївської ОТГ. Сміляни вибороли друге місце, третє посіли черкащани. Кубок кращого гравця турніру отримав Володимир Ветрищ. Смачні подарунки, пам'ятні футболки та м'ячі вручені від громадської спортивної організації спеціальної Олімпіади України.